Добрий вечір. Добрий вечір, хоча насправді нічого доброго, на жаль, в цьому вечорі нема. Те, що відбулося сьогодні на сесії парламентської асамблеї Ради Європи щодо голосування за резолюцію про функціонування демократичних інститутів в Україні, це в цілому ганьба. Є декілька фактів. Перший факт – те, що відбувся розкол в делегації, тому що делегація налічує зараз 23 людини, взагалі 24, але сам тільки виключили, нема нового. Є 12 прав голосу, тобто половина членів делегації має статус заступника і голосують тільки, коли повноцінного члена немає. Тобто 12 голосів України в ПАРЕ, 7 голосів було за цю резолюцію, в тому числі голови делегації представника блоку Петра Порошенка Ар'єва, в тому числі представника опозиційного блоку, так званого Вадима Новинського, було 2 голоси проти. Це голос мій як представника радикальної партії і голос Олени Сотник «Самопоміч». Було 3 голоси, які утрималися. Це Владислав Голуб з ППП, це Сергій Соболєв з «Батьківщини» і це позафракційний Борислав Береза. В цілому я поясню, чого голосував проти і не розумію деяких колег, які голосували за. Хтось робив в них це свідомо, хтось просто повівся на весь Сенат. І от дивіться, просто вдумайтеся. Нас голова делегації Панарів і багато людей слідом за них, в тому числі, на жаль, журналістів, пишуть про якусь там начебто перемогу України в ПАРЄ. Як перемогу цю подають той факт, що от парламентська асамблея визнала на цій сесії Росію агресором проти України. Це, знаєте, це як у Тарасика Григоровича є рядки, що а я в попа обідала, сирітка сказала. На кожній сесії практично ПАРЄ за останні 2 роки визнається факт російської агресії проти України. Менше з тим, європейське співтовариство, на превеликий жаль, іде шляхом умиротворення агресора. Іде тим шляхом, щоб забути про Україну, змовчати і досягти миру будь-якою ціною. Але мир ціною втрати повноцінної держави для України, мир ціною порушення соборності, мир ціною, по суті, плювка на могилу тих людей, які віддали своє життя за єдність і соборність української держави. Це, без сумніву, ганьба. Яка логіка єврохулоїв Путіна або переляканих європейців, які от бояться дражнити російського медведя? Їхня логіка зрозуміла. Когось корумпували, хтось хоче мир і спокій для себе, і для них Україна – це розмінна монета. Пане Андрію, поясніть, будь ласка, оскільки вже більша частина української делегації все-таки проголосувала за цю резолюцію. Поясніть, будь ласка, пане Андрію, чуєте мене, будь ласка, щоб це не перетворювалося на монолог, я хочу до вас запитати. Поясніть, будь ласка, ви чуєте мене, пане Андрію? Поясніть нашим глядачам у цій пізній порі. Українське питання. Алло. Алло, ви на зв'язку, пане Андрію? Я вас хочу запитати. Поясніть зрозумілими словами, в чому зрада? Іде перемога? Тому що ми почули про розкол делегації, про підтримку і ваше нерозуміння підтримки цієї резолюції. Що мають знати наші громадяни від Андрія Лозового про зраду? Дивіться, якщо коротко, то ця резолюція була сповнена зради, було очевидно з самого початку. Оскільки тут, як писав Гюстав Флобер, диявол ховається в деталях. Резолюція в цілому дуже багато правильних позитивних речей щодо свободи слова та інших демократичних інституцій. Менше з тим, абсолютно штучно, не в основну тему, цю резолюцію інтегрований пункт 4.1, який передбачає заклик до України виконувати Мінські угоди щодо змін до Конституції, які стосуються децентралізації, і відповідно прописаного в Мінських угодах особливого статусу Донбасу, проведення виборів на окупованих територіях, а тільки потім відновлення кордону. Тобто фактично цей пункт 4.1 легалізовує терористів. Ми були б готові, і все це впихнуто абсолютно не в тему, дуже позитивну резолюцію по демократичних інститутах і функціонуванню. Була правка номер 11 Віктора Вовка, Олени Сотник, Сергія Кіраля і деяких європейських друзів України, яка фактично нівелювала цей пункт, і якби ця правка була підтримана, то можна було б цю резолюцію підтримати, вона б несла для України там більше перемоги. Так, це більше зрада.
Що відбулося в процесі обговорення голосування правок? Правка проукраїнська, номер 11, підтримана не була. Натомість були підтримані інші правки, в тому числі ярого прихильника Росії, члена групи «Об'єднані ліві» Андрія Гудько, депутата Бундестагу, яка фактично прирівняла, вдумайтесь, тобто зрада була і так в пункті 4.1. Нівелювати цю зраду правкою не вдалося, а відбулося ще найменше зраду в процесі інших правок, які були підтримані залом. Це правка, яка Гудька, яка, вдумайтесь, яка прирівняла сепаратистів, які загинули в Одесі 2 травня 2014 року, прирівняла їх до Героїв Небесної Сотні. Це взагалі на голову не далі. Фактично була така правка більшою мірою забаганка угорських депутатів, яка закликала Україну не приймати закон про який зараз активно обговорюється, то що його існує в різних варіаціях проекту його щодо української мови як єдиної державної в Україні не повністю. Тобто вони нібито десь там притісняти можуть угорську мову. Всі ми знаємо про те, що якщо раніше там права партія угорська Йобік виступала за Андрію, гаразд, щоб ми говорити, що там Закарпаття це Угорщина, не Україна. Згадані зараз правки, то, вони не були відхилені, так? Істеблісмент розділяє цю позицію. Згадані правки не були відхилені, зокрема, от про які ви говорите? Вони були? Ні, не були відхилені, вони були проголосовані, в тому то й біда. А відхилена була якраз правка номер 11, яка рятувала, так би мовити, тіло резолюції до цього антиукраїнського, антидержавницького з точки зору нашої держави пункту 4.1, який передбачає особливий статус власного факту. То що ми бачимо в результаті? Які наслідки? До чого закликається резолюція ПАРЄ, якщо читати? Особливий статус Донбасу, обмеження використання української мови в Україні, прирівняння сепаратистів, які загинули в Одесі 2 травня 2014 року, до Героїв Небесної Сотні. І видавати все це за перемогу може людина, або яка невеликого розуму недалека, або людина, яка ненавидить Україну. Дуже показовий момент, що опозиційний блок підтримав цю резолюцію, так само, як і голова делегації, представник БПП пан Ар'єв. І більше того, пан Новинський, як представник блоку, виступав і подякував за цю резолюцію парламентській асамблеї Ради Європи. То будете повертатися в Київ різними літаками чи по різні кінці салону? Ну, це побачимо, кожен вертається, кому як зручно. Я, до речі, це летів трохи пізніше, бо в мене в неділю, особливо летіли туди в неділю. Я не міг, бо в мене в неділю були зустрічі на Рівненщині. Я летів той рейс таки на Франкфурт в 6 ранку в понеділок. Зі мною з колег були Марія Іонова, Іра Геращенко. Ми зустріли в аеропорту, от, господи, проси Наташу Корольову. І що ви думаєте, Яра Ватніца, член партії «Єдина Росія», колишня громадянка України, українка по крові, але зрадниця Наташа Корольова летіла з похорону своєї бабусі через Франкфурт не у Москву, а в Майамі. Там оголошували, в кого яка пересадка, в тому мікроавтобусі, який нас підвозить більше того. Летіла пані Корольова не по паспорту гражданки Російської Федерації, а по грін-карті американській. Тобто, оце і ціна усім цим запроданцям, які розказують, як вони яро за русські мірі, насправді русські мірі купляють. От себе на Фейсбук Георгій Ловинський пише, що резолюція ПАСЄ функціонування демократичних інститутів в Україні прийнята. Счет 106-11 опять в пользу України. Важно, що нашим опонентам не вдалося поміняти терміни «русская агресія» на внутрішній конфлікт, подмінити поняття «свободні вибори» на «вибори під дулом автомата» і «збирательної комісії» во главі з автомойщиком. Сила права вище права сили. В даному випадку я не згоден з Георгієм Логвинським. Знаєте, так життя склалося, що Гарік мій друг, але, як писав класик, Сократ мені друг, але істина дорожче. В даному випадку я з паном Логвинським категорично не згоден. І дуже дивуюся, що він підтримав Ар'єва і в цілому цю резолюцію. Щасливого повернення всій нашій делегації додому. Тут же будемо, як кажуть, дивитися на цей розбір польотів. Пане Володимире, до пана Зубанова запитання.